Добрий вечір, тема дня на Суспільному. Весняний призов триває. Сьогодні призовників почали відправляти до лав Збройних сил. Кількість призовників, які Кіровоградський військкомат має направити в армію, 665 чоловік. Вперше до початку відправки мають 100% укомплектованих команд. Але питання є, чому близько половини призовників не прийшли до військкоматів? Який стан здоров'я хлопців і кого ж тоді відправляли сьогодні до війська? Про це у темі дня. Про все це говоримо з Андрієм Лисенком, начальником відділу комплектування і призову підготовки до військової служби, заступником військового комісара. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, 100% готовності укомплектованих команд і половини призовників ви досі не побачили. Як пояснити ці два факти? Ну, там майже 100% укомплектованість команд, тому що ще ми маємо трішечки на кінець липня не до укомплектованих команд. А 100% готовність – це ті люди, ну, укомплектованість команди визначається, це коли люди вже пройшли контрольну медичну комісію, професійно-психологічний відбір, пройшли, оцінили ми їх фізичний розвиток, і вони пройшли медичну комісію, визнані придатними до військової служби. Таких людей ми зараховуємо в команди, коли вони пройшли вже дві комісії – районну медичну комісію і контрольну медичну комісію. І лише тоді відбувається рішення призовної комісії, ми зараховуємо людину до команди. 50% не з'явилися, це на самому ділі це досить непоганий результат, тому що 50% вперше у нас призовників з'явилися до військкоматів самі. Тобто давайте перефразуємо фразу. 50% добровільно з'явилися. В зв'язку з заходами в коронавірус ми не проводили деяких призовників повторне оповіщення. Деякі призовники вважають, що їм автоматично надана відстрочка. Вони думають, що якщо, наприклад, навчаються в технікумі, професійно-технічному училищі, що їм буде надана відстрочка автоматична? Ні. Для цього вони повинні прийти до військового комісаріату, заявити в письмовій формі заяву про отримання відстрочки. Якщо надати документи, які підтверджують підставу для отримання відстрочки, лише тоді отримують відстрочки. Це буде певна частина ще до цих 50% ми додамо. Крім того, військові комісаріати в зв'язку з тим, що заходи з коронавірусу не робили ще повторне оповіщення призовників. Комусь просто повістка не надійшла і вони чекають вдома на отримання повістки. А когось просто будуть здійснюватись розшукові заходи у відповідності до вимог чинного законодавства. Новини вже показували, ми про це говорили, як відправляли сьогодні до війська ось ці перші команди. Куди відправляють? Куди відправляли сьогодні? Сьогодні у нас в зв'язку з тим, що сполучення не досить у нас гарно працює, скажімо так, ми не маємо ще напрямку на Львівську область. Ми всіх наших призовників відправляємо або в напрямку Києва. Тобто це Васильківський навчальний центр, це навчальний центр Десна, це є команди, які йдуть безпосередньо у військові частини міста Києва, а також місто Полтава. А Львів, тобто ці призовники, вони вже знають, що будуть служити чи навчатися у Львові, але поки що залишаються вдома до того періоду, коли відновиться сполучення? Прийнято рішення старшим нашим керівництвом, що ми направляємо цих призовників в Десну. Там навчають насправді на споріднені спеціальності. Можливо, з Львова будуть направляти більше, замість Десни направляти на Старичі. Тому відбудеться така заміна. Для призовників це взагалі нічого не змінює. Нагадайте термін служби сьогодні. Термін служби для призовників, які не мають вищої освіти рівня спеціаліст-магістр, 18 місяців. Для тих, хто має вищу освіту спеціаліст-магістр, 12 місяців. І 24 місяці для служби на надводних кораблях ВМС. Ми весь час говоримо про тих людей, які мають відстрочку, користуються відстрочкою. До речі, в цей призов, здається, всі 100% людей, які мали відстрочки, їх отримали. Тобто там і проблем немає. Тобто не треба ховатися, не треба там думати, що тобі дадуть відстрочку. Прийди, оформи це документально, дадуть відстрочку, нема питань. Законом прописано, законом України про військовий обов'язок і військову службу, уточнюю, прописана певна процедура отримання відстрочки. Для того, щоб призовник за будь-яких обставин, за освітою, за сімейним станом, за станом здоров'я тим паче,
для продовження своєї професійної діяльності або за інших обставин, не передбачених законом, отримав відсрочку, він зобов'язаний з'явитись до військового комісаріату, написати заяву, де вказати підстави для отримання відсрочки, надати відповідний комплект документів, який підтверджує право на відсрочку. Далі, пройти медичну комісію, повинен бути визнаний придатним в будь-якому разі до військової служби, крім відсрочки за станом здоров'я. Я потім розкажу, наскільки вона надається. І лише потім він прибуває на засідання районної або міської призовної комісії, де йому оголошується попереднє рішення. Існує ще обласна призовна комісія, яка може затвердити або скасувати, і в обов'язках яких, якої є те, це слідкувати за тим, щоб районні міські призовні комісії надавали відсрочки законно. Вони можуть затвердити відсрочку або скасувати її. Чому про відстрочку заговорив? Тому що весь час ми говоримо, от маєте право скористатись відстрочкою, надається фактично всім, хто заважає. Відстрочка, наскільки я тепер зрозумів, це термін, на який людина може не служити в армії. Але ж потім ця відстрочка закінчується. Так. Який відсоток людей, які користувалися відстрочкою, такі йдуть до армії? Ось, наприклад, з цього призову. От сьогодні були такі, які... Більшість юнаків наших після школи йде чи в професійно-технічне училище, чи в коледж, чи в інститут, який колись закінчує. Тобто ці призовники мають служити однозначно всі. Якщо вони одружилися за цей період, і в них була одна дитина, наприклад, існує відстрочка за сімейними обставинами до досягнення дитини до 3 років. Тобто 3 роки настало дитині, юнаку настало там 25-26 років, а він тоді ми все рівно його призиваємо. Так пише закон. Якщо призовники мають двоє і більше дітей, то ті призовники отримують відстрочку до 27 років. Проте кожна відстрочка повинна документально підтверджуватись. Наприклад, відстрочка на навчання в інституті. Да? Ми маємо педагогічний університет. Педагогічний університет, наприклад. Да? Він вступила дитина 1 вересня 2020 року. Він отримує відстрочку до 2024 року, там 30 червня. Проте кожного року протягом жовтня місяця він зобов'язаний підтвердити, що він навчається. Може ж таке бути, що відбуватися, що його за неуспішність так, просто абсолютно. Відрахують. Абсолютно. Яким чином інститут або не захотів прислати, університет, вибачаюсь, не захотів прислати або пропустив, або просто не дійшла яким чином довідка, що його відрахували. Призовник не буде рахуватися до 2024-го, якщо не буде підтвердження станом. Ви говорите про такі випадки, коли він не дуже гарний для призовника, для такого, який користувався відстрочкою. Різне буває. Гаразд, але от просто взяти всю масу юнаків, які користувалися відстрочкою, переважна більшість з них відсотків 80, які користувалися відстрочками, в тому числі за станом здоров'я, вони йдуть в армію. Зараз приходять юнаки, наприклад, у нього гастродуоденіт в стадії загострення. 18 років. Буває, ми розуміємо, це життя. Йому дається місяць на лікування. Він, знову ж таки, згідно чинного законодавства, зобов'язаний лягти в лікарню, пролікуватися, надати відповідні медичні документи, і далі комісія буде приймати, чи вилікована його хвороба, чи не вилікована, чи може йому ще потрібен час на лікування. І таким чином, взагалі відстрочка за станом здоров'я надається до 1 року. Угу. Тобто далі лікар дивиться, дійсно допомогло це призовнику, чи не допомогло. Якщо вже про стан здоров'я заговорили, то 10% юнаків не потрапить до армії саме через стан здоров'я. Це ваші слова. Гастродуоденіт чи, можливо, ще щось? Які причини? Кожен десятий за великим. Хоча, знаєте, не так і погано. Раніше було. Я вам скажу, що у нас один із найнижчих показників відсоток непридатності наших юнаків по всій Україні. В Харкові цей відсоток, як сказала попередня мені ведуча, де вона там 30%. Там ближче до Росії. Там хворіють частіше. У нас хворіють, так як ми сказали, у нас дуже часто є як язвіна на українській. Так і є? Ні. Виразкова хвороба. Дуже багато психічних захворювань, дуже багато
дуже багато хвороб офтальмологічних. Угу. А це, перепрошую, виявляється вже на стадії обстеження медкомісією у військкоматі? Чи людина приходить вже з медичною карткою, а там зазначено психічна хвороба, офтальмологія? Ну, ні, що? Дивіться, Дмитро, ми розпочинаємо слідкувати за здоров'ям наших призивників, ще починаючи з диспансеризації в школі. Угу. Тобто, призовник не може прийти в 23 роки після педагогічного університету, де він навчався на факультеті фізичного виховання, де він не був звільнений від фізичної підготовки, з вадами серця приносиш, а там дивися, як він живий на цей момент, до сих пір, дай Бог йому здоров'я. Тому ми слідкуємо спочатку, з 14 років ми слідкуємо, як розвивалася його хвороба. Угу. Наприклад... Тобто не все так просто. Якщо людина 18 років принесе в довідку в військкомат про те, що вона хвора просто на є серце, ви, перепрошую, подивитесь на всі 5 років так, до того. Так, точно. Дивіться, починаємо з приписки. Подивилися на приписки. Офтальмолог, да, от я дивлюся, як зір у нього там... Раз там 0,8-0,6 і пішов погіршуватися під час приписки, під час першого призову. Потім він отримав відсрочку. Раз ми вийшли, да, дійсно зір там став 0,1, там 0,1. Людина фактично там без окулярів не може там дивитися. Ми дивимося на таких. Дивимося, раз не хворів, не хворіла людина, через 5 років в інституті навчалася чи працює там. В нього там, наприклад, хвороби хребта, сколіоз такий, що ну, неможливо його потрібно це, а він працює трактористом в селі. Тобто його на трактор не то, що садить противопоказано, тоді виникає питання, яким чином він свою, коли на тракториста, вони проходять кожен рік, яким чином він проходив цю професійну комісію. Да. Або те ж саме шахти. Ви натякаєте на те, що є частина призовників, ми говоримо саме про цей призов весняний, які, ну що називаються, сліпнуть на вході в військкомат. Так. А я до чого питаю, тому що у вас от нарада була з районними комісарами, і ви говорили там про... особлива увага про недопущення випадків корупційних правопорушень. Поєднаємо ці два припущення. Тобто, що є люди свідомо, які хочуть не служити, як вони тут викручуються, і плюс, ну, є ваші колеги, які, в принципі, можуть бути задіяні у корупційних. Ну, на таких колег у нас існують правоохоронні органи, а всім, хто мав... корупційні пропозиції з сторони військових комісаріатів, ми рекомендуємо звернутися на нашу гарячу лінію 249425 по місту Кіровограду, по області, додаєте код відповідний, і заявити про ці факти. Будемо розбиратися, всі факти у нас, які поступають, проводиться розслідування службове, і виноситься відповідно цього рішення військового комісара, чи дійсно мали факти таке місце? Ну, слава Богу, на сьогоднішній день. Як правило, все це відбувається через медичну комісію, наскільки я розумію. Так, це в основному відбувається. Ну, я не можу звинуватити напряму, але розумієте, коли приносять... Ну, то підстава не служити – це довідка про те, що в тебе там... Так. Лікар, не бачить, лікар навіть на контрольній медичній комісії, він користується тими документами, які надала лікарня під час обстеження. Давайте подивимось, як відбувається зараз, ну не зараз, от під час весняного призову, меддогляд в обласному військовому комісаряті. Мої колеги побували на одній із комісій. Прошу. Роком, роз. О 12-й годині призовники з Олександрії заходять на територію обласного військового комісаріату. Спочатку про дотримання карантинних правил. Прошу всіх перебувати в засобах індивідуального захисту, а саме в масках. До лікарів не наближатися ближче, ніж 1,5 метри без необхідності, якщо вони вам не скажуть. Коли вас будуть відправляти, кожному з вас зроблять необхідні тести на коронавірус, всі інші необхідні аналізи. І лише після цього ми будемо вас відправляти до військових частин, де ви будете знову ж таки проходити обсервацію протягом 15 діб. Перед тим, як зайти до медчастини, призовникам міряють температуру. Медичний огляд розпочинається з відвідування кабінету до лікарського огляду. Медичні сестри працюють в масках та рукавицях. Входимо. 1,88 метра. Після кожного призовника тут обробляють медичне обладнання, яким користуються під час огляду. У нас є дезрощин. Дезрощини ми купували, я
власне купувала за власні кошти. Значить, ми обробляємо метр, який ми вимірюємо окружність грудної клітки. Значить, обробляємо після кожного пацієнта цим дезінфектантом, протираємо повністю зверху і донизу. І ватку утилізуємо. Значить, вимірюємо артеріальний тиск. Значить, після вимірювання артеріального тиску ми також обробляємо фонендоскоп. Наше руководство видало рукавички, от, і ми ними користуємося. Маска – це моя власна. Це призовника Назара Єрмакова обстежує лікар-отоларинголог. Викривлення носової перетинки в тебе є, але функція носового дихання збережена, тому ти придатний. Під час огляду у лікаря-терапевта хлопець отримує направлення на дообстеження. По поводу гіпертонічної хвороби. Направляється в кардіодиспансер. Мені 19 років, я з Олександрії. І я не знаю, напевно, точно, чи потраплю чи ні. Але, ну, якщо потрібно буде, то я, так сказати, готова. Перед відправкою до військових частин призовники мають пройти тест на коронавірус. Робитимуть це в лікарнях за місцем проживання, говорить керівник медичної служби Геннадій Ладан. З департаментом охорони здоров'я це питання визначено і дана вказівка лікувальним закладам, щоб вони проводили такі тести для того, щоб призовники могли йти в військову частину вже перевіреними і не було загрози занесення даного захворювання в військовій частині. Під час весняного призову на військову службу до армії відправлять 665 юнаків. Були випадки, коли ви провели тест на коронавірус і призовник був хворий? На сьогоднішній день ми таких випадків не мали. І не маємо. Проте були випадки, коли на медичну комісію привозили, наприклад, з Новоукраїнки, з Компаніївки, це два хлопці, які я останні пам'ятаю, в яких було під час температурного скринінгу виявлено підвищення температури. Такі призовники одразу ж були ізольовані від інших, були направлені до лікувальних закладів на додаткове медичне обстеження, де коронавірус у них не підтвердився. Ну, були прості респіраторні захворювання, ну, як в сезоні. Наскільки складно зараз проходить ось ця комісія? Адже ми бачимо, лікарі говорять, що все вони там протирають, все вони там дезінфікують після кожного призовника. В часі це займає набагато більше? Ну, набагато більше, але це здоров'я наших дітей. До речі, військовий комісаріат забезпечений всіма дезінфікуючими засобами. Це був перший день початку роботи комісії. Дезінфікуючими і всіма засобами захисту для призовників ми забезпечені. Були такі, які прийшли добровільно, хочуть служити, але їм відмовили, вони потрапили от в число тих 10%. Чи все ж таки, якщо ви говорите, що ми слідкуємо за призовником останні кілька років, то таких випадків не має бути? Ви розумієте, жоден лікар, жодна посадова особа військового комісаріату на себе не візьме таке, щоб відправити хворого призовника, а потім за це нести відповідальність. Ну, кажуть, тобто, що армія лікує найкраще. Навіть якщо ви говорите гастродуоденіт, то мені під час моєї призовної комісії сказали, що там же ж триразове харчування, а саме це запорука здорового шлунку. Якщо людина не симулює, вона дійсно хвора, її ніколи в житті не візьмуть до війська. Тобто були люди, які прийшли і сказали, ні, вибачте, або лікуйтесь, або... Ну, буває таке навіть, от в березні ми проводили медичну комісію, хлопчик дуже хотів служити, да? Пішли стреси якісь вдома, раз в нього псоріаз вискочив. Ну, ми ж не можемо взяти таку людину до війська. Різні випадки. А якщо вже людина пройшла комісію, призовник, пройшла комісію, все гаразд із здоров'ям, і служити їй півтора роки... В принципі, для частини призовників було б логічним і, ймовірно, є логічним заключити контракт на 3 роки і отримувати зарплатню і нормальну з першого місяця служби. Є такі? Це їх право, це їх конституційне право. Проте, якщо відбулося рішення призвати на строкову військову службу, військовий комісаріат вимушений виконати це рішення, призвати на строкову військову службу. Проте під час проходження служби після 3 місяців цей військовослужбовець уже строкової служби має право заключити на 3 роки контракт, а якщо він прослужить 11 місяців строкової
служби на півроку контракт ми заключити. Тобто є гнучкість певна. Ну, справа в тому, я, якщо вас правильно розумію, тобто такого призовника відправляють в навчальний центр, там він проходить курс молодого бійця, власне, ось ці 3 місяці. Так. І потім може вже... Він вже отримує там військову спеціальність, наприклад, командир танка чи навідник танка. Ага. І він уже приходить у військову частину і заключає, йому не потрібно. Всі призовники, які зараз ми призиваємо без проходження військової служби, вони йдуть через, все рівно через навчальні центри і проходять цей курс молодого бійця разом з ними 2-2.5 місяці. Проте лише отримують грошове забезпечення за цей час. А якщо я, як призовник, хочу служити в якійсь окремій... конкретній частині, там, рід військ вибираю, то тут мені треба так підгадати, щоб не ви мене призвали, а я прийшов першим до вас, і мені виповнилось 18 років, і от кажу, хочу. І тоді... Ви були б гарним кандидатом на військову службу за контрактом, бо ви одразу зрозуміли, що вам потрібно прийти до призовної комісії. Ага. Заявити про своє бажання служити в строкову військову службу, і військовий комісаріат не відмовляє в жодному разі таким юнакам. А ми можемо говорити про те, в які війська чи в яких частинах може служити, може заключати контракт призовник, коли він сам цього бажає, а в які от наразі закон не передбачає такої можливості? Він може в усі види Збройних сил України заключити контракти. Я говорю саме про Збройні сили, не про Національну гвардію, не про Державну прикордонну службу. У них свої вимоги, у них своє положення про проходження служби, ну, їхнє відомче. У нас дозволяється в усі військові частини, включаючи сили спеціальних операцій, проте юнак повинен мати відмінний стан здоров'я, відмінний фізичний розвиток, відмінний, найбільше не проходять це в сили спеціальних операцій, це професійно-психологічний відбір. А як можна пояснити це? Тому що людина ще доволі молода, чи... Ще не готова вона до служби. Може, треба піти послужити там в піхоту, що називається, рік, а потім... Ми ж не заперечуємо. Ні, я просто веду до того, якщо вона не готова, чи то не готова взагалі, чи через рік-два адаптується. Кожна людина має свою індивідуальність. Одна людина взагалі до військової служби, ну вона просто не пристосована. Інша людина, в неї такий психологічний стан, що він, ну, от є непокора, да? От він, ну, коритися наказом, просто да, коритися, людина фізично... В армії, до речі, це найважче, це навчитися коритися наказом, виконувати накази в точності, в срок і розуміти, що цей наказ необхідний. Тобто кожна людина має свою індивідуальність, до кожної людини психологи підбирають свої ключі, так скажемо, і рекомендують проходити службу військову, в тому числі контрактну, в тих військах, куди вона за своїм характером здатна служити. Якщо людина перша прийшла до вас, призовник, і хоче заключити контракт, одразу не йти на строкову службу, хто відповідає тоді за її медичну комісію, за там, всі документи? Вона ж знову до вас приходить чи десь? Все відбувається через військовий комісаріат. Тобто, якщо людина захотіла на військову службу за контрактом, проходила вона раніше службу чи не проходила, це не має значення. Вона звертається до військового комісаріату. Там йому, по-перше, пропонують ті військові частини, які є пріоритетними для комплектування. Є вакансії. Є вакансії там. І відповідно до його фаху, наприклад, якщо людина служила розвідником, то їй будуть пропонувати посади розвідника в різних частинах. І в силах спеціальних операцій, і в десантно-штурмових військах, і в морській піхоті, і в сухопутних, в мотопіхотних бригадах. Тобто, до кожного будуть підходити індивідуальні. Далі, ця людина йде на медичний огляд, проходить, відбувається так називаємо для таких людей, які йдуть на контрактну службу, військова лікарська комісія, яка виносить своє рішення, придатний ця людина для служби, наприклад, в морській піхоті, чи непридатна. Далі проходить всі тести, тестування відповідне, в Кіровограді проходить тестування і відправляється до навчального центру або безпосередньо до військової частини, визначено директивою начальника генерального штабу, кого куди відправляти. Як ви визначаєте кращих серед ваших колег, я маю на увазі районні військкомати? Наприклад, маємо 10 чоловік, там новоукраїнський районний військовий комісаріат, і, наприклад, 7 з них не пішло на строкову, а заключило контракти. Чи навпаки, 7 з них пішло на строкову, а троє заключили контракти. Який показник для вас вартує, ну, більше? Для нас і той показник важливий, і ну, той тому показник. Тому що ви 10 чоловік да, відправили в армію. Але ми маємо, кожен військовий комісаріат має орієнтоване планове завдання, отримане з Генерального штабу. І, а
про строкову військову службу ми маємо гарантовано те, що ми повинні поставити. Якщо там орієнтовано і куди поставити, то тут ми гарантовано і куди поставити. От в цьому різниця. Для військового комісаріату людина йде, це дуже добре на військову службу, особливо якщо вона професійно підготовлена. Я вам дякую. Андрій Лисенко, начальник відділу комплектування і призову, підготовки до військової служби, заступник військового комісара області. Говорили ми про весняний призов, він триває, завершиться аж у вересні. Тому раптом вам завтра надійде повістка, знайте, що це не запізніла реакція, а все нормально, все за планом. Це була тема дня, дякую, що дивились.